Над одним колажем Микола Солонер працював понад 3 тижні. Каже, спочатку із спеціального схожого на метал паперу вирізає ножицями фігури, які згодом наклеює на дерев'яні дошки. Так сталося, що от в цьому році я от раптово знайшов цей матеріал, цю бумагу, яка мене дуже вразила як скульптора, тому що вона така яскрава і така цікава, і вона якраз підходить для мене як для скульптора. Ці роботи виставлялися в цьому році в Римі, 4 роботи на українському фестивалі мистецтва в центрі недалеко біля Ватікану. І я додавив до них 4, ще 5 робіт, і взагалом 9 робіт привіз з собою. На одній із робіт автор відтворив образ жінки з допомогою окремо вирізаних паперових фігур. Розповідає, що вони символізують. Волосся – це символ благополуччя, радості, щастя, здоров'я. От вона має. Далі йде голова, далі йде шия. Шия – це символ пошуку будь-чого. Для кожного свій пошук. Для одної людини – це пошук любові. Для іншої – це духовного життя, для іншої – це матеріальні якісь речі. І що я хотів передати цю виставку – підняти настрій людині, щоб вона оцінила, що вона, життя її – це радість. На репрезентацію Миколи Солонера прийшов співак Андрій Підлужний. Вони товаришують понад 15 років. Микола вже вкотре дивує, тому що в якому сенсі, що я то сподівався побачити чергову порцію скульптури, які він колись показував в краєзнавчому музеї. А ці, вони дивовижні, вони якісь взагалі такі, вони, по-перше, яскраві дуже, дуже приємні, дуже цікаві компоненти поєднані, і я кажу, що це рай для очей. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.